Яна Кузьмук вже 11 років вирощує у своєму зимовому саду мандарини, лимони, апельсини, бергамоти, навіть кавове дерево. А 3 роки тому жінка посадила і рожевий банан сорту «Муса Вілютіна Пінк Вельвет». Ось такий рожевий банан виростила в себе в теплиці запоріжанка Тетяна Кузьмук. Близько 3 днів тому на банчі рослини почали розкриватися плоди. Сам плід невеликий, він за розміром 3-5 сантиметрів. Всередині плоду знаходяться маленькі чорні насіння. Рослина рожевого оксамитового банану, на відміну від більшості своїх родичів, невисока. В природі досягає максимальної висоти у 1,5 метри. Зазвичай вирощується в горщику, здатна квітнути у будь-яку пору року. Рожевий банан зі мною поділилися друзі з Криму. Подарували мені в'ялений такий вже бананчик з насінням. І я з насіння виростила його. Рослина не вибаглива. Вона карликова і швидко вступає в плодоношення. Цей банан плодоносить вже 2 роки, каже Тетяна Кузьмук. Банани – це трава. Банани і ананаси, вони плодоносять раз на життя своє. У нього з центру йде банча, в ананаса з центру йде плід і все. Тобто далі розмножуються дітками або насінням, як рожевий банан. Він дав плоди, я зібрала насіння. Якщо я його зрізаю, то з коріння йдуть дітки. Плоди рожевого банана мають такий же смак, як і у жовтого, зазначає Тетяна Кузьмук. Їсти їх жінка не планує, а збирається зібрати насіння та поділитися ним з друзями. Ось так виглядають маленькі саджанці рожевого банану. Весною було висіяне насіння, вони дуже довго сходять, але сходять. І ось так вони виглядають. Тобто на наступний рік вже будуть плодоносити. Окрім цього, у садівниці є й жовтий карликовий банан сорту «Муса Дворф Кавендиш». Також Тетяна Кузьмук зазначає, що нині в теплиці через аномальну теплу погоду в неї почали квітнути цитруси. Зараз в грудні дуже багато цитрусів починають рости і квітнути, що зовсім не типово. Тобто якось там погода повпливала. І зараз почалося масове таке цвітіння і бутонізація, що зовсім… Тобто зараз ми повинні тільки збирати плоди, а в квітіння це взагалі неочікувано. Дар'я Пасічник, Олег Стругунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.